30-річного пораненого доставили до міської лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва. При дообстеженні встановили, що чоловіка треба оперувати. Про це сказав головний лікар Олександр Дем'янов. Він був піднятий в відділення інтенсивної терапії та анестезіології і прооперований хірургами. За ознаками, які вони побачили на хірургічному втручанні, це було проникаюче ножове поранення грудної клітини з гематороксом та пневмотороксом, тобто ускладненнями, які, можливо, могли визвати смерть постраждалого, якщо б медична допомога була не своєчасною. Зараз він знаходиться в загальному відділенні, він прооперований. Зранку з відділення інтенсивної терапії та анестезіології він переведений до загального відділення. Зараз його стану майже нічого не загрожує. Я рахую, що це може трактуватися як важка, тяжка травма, пов'язана з ризиком для життя. За інформацією поліції, дорогою між трьома клієнтами та водієм таксі стався конфлікт. Таксист висадив чоловіків біля готелю туриста, сам поїхав. Таксисти, які приїхали на допомогу колезі, влаштували бійку з трьома миколаївцями, під час якої один з таксистів отримав ножове поранення у спину. На місці події прибули патрульні поліцейські, які доставили пасажирів до заводського відділу поліції. Миколаївець, який спричинив ножове поранення, був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. 30-річний потерпілий був госпіталізований до медичного закладу. Наразі проводиться розслідування кримінального провадження за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 8 років. Наразі триває перевірка. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.